«Чекайте», – почав нервувати майор. «Я хотів ще дещо запитати. Де Наталія Косовська?» «Не знаю такої. Бувайте здорові». Борис вимкнув телефон. Розмова не додала йому наснаги і не принесла полегшення. Важке, гнітюче відчуття залишилося. Якби не він, молодий, розумний та порядний хлопець на ім'я Олег Маліцький, був би зараз живий. Байдуже, хто конкретно натиснув на спуск. Розділ 29. Троянський кінь. Продовження. Коби ще розумів, що в салоні Астар хакер вдруге не з'явиться. Більше того, він ніколи не зателефонує туди. Незважаючи на це, працівника фірми Валерія Самчука продовжували пасти та охороняти. А в його помешканні досі чергували двоє оперативників. Охоронятимуть його доти, поки все місто не забуде про теперішні події, або ж йому не накажуть припинити спостереження. На птеродактиля тисли з усібіч. Коби ще даремно вирішив, що комп'ютерний аспект більше нікого не цікавить. За кілька днів біля Карповича знову з'явилося ще двоє спеців-комп'ютерників з Києва, у тому числі вже знайомі майорові, проте ефекту не було, і невдовзі птеродактиль знову залишився сам на сам із розумною машиною. Працівник міністерства в управлінні просидів 5 днів. Він старанно перебрав усю документацію у справі, провів декілька відкритих та закритих, лише з самим начальником управління, нарад і благополучно відбув, як казали, тимчасово. Хакера оголосили в розшук по всій Україні. Ось і все. Щодня Кобище згадував і прослуховував розмову з чоловіком, який назвався хакером, і який, виявилося, телефонував з мобільного. Це мало сенс, адже хакер досі був тут, якщо, звісно, телефонував він, а не хтось інший. Службою мобільного зв'язку було встановлено, що абонент під час телефонної розмови все-таки перебував у місті. Встановити місце його знаходження більш точно не вдалося, оскільки відразу після розмови він вимкнув свій мобільний. Образ цієї людини, який склався у нього під час та після телефонної розмови, цілком відповідав уявленню про нього, що сформувалося після тривалого аналізу вчинків хакера. Можливо, це було оманливе враження, але навіть саме той дзвінок, якщо знову ж таки телефонував не хтось інший з якоюсь конкретною метою, цілком відповідав стилю хакера. І якщо майора не підводила інтуїція, то лише він один з усієї слідчої групи рухався зараз у потрібному напрямку. Про розмову із згаданим хакером Кобище не доповідав і не ділився цим ні з ким. Підозра щодо витоку інформації та наявність третьої зацікавленої сторони змусили його піти на такий доволі ризикований крок і вести далі свою власну лінію розслідування. Звичайно, робити це буде чим далі важче, адже сам він усього охопити не зміг би, а працювали з ним далеко не тупаки. Та й окремі факти також не можна приховувати до нескінченності. Колись може настати момент, за будь-яких обставин зараз потрібно мовчати. Не повинен ніхто навіть припускати, що Маліцького вбив не хакер. Карпович з'явився наприкінці дня. Постукав, увійшов до кабінету. «Ну, що скажете?» Майор вказав йому на крісло. «Що я скажу?» – замислився той. «Якихось конкретних результатів, про які можна доповідати, немає. Але є кілька речей, щодо яких хотілося б із вами порадитися». «Що ж я вам пораджу?» – здивувався Кобище. «Я в цьому зовсім профан, ще більше за того, кого ви вже місяць ловите». «Ви ловите», – обережно поправив Карпович. «Я виконую роботу програміста по мірі власних можливостей». «Ну, гаразд», – погодився Кобище. «Ми ловимо». У комп'ютерній була звичайна робоча атмосфера. Стоси паперу, дискети, вімкнуті машини. Вони всілися навпроти монітора одного з комп'ютерів. «Я вже казав вам», – почав Карпович, «що запустив кілька власноруч складених програм, які зараз працюють в інтернеті, шукають, образно кажучи, все те, що може нас цікавити.
змушений ще раз повторити, що досі мені такого робити не доводилося. Я прочитав усі матеріали справи і спробував віднайти якісь можливі. Ну, ще раз кажу, все це дуже умовно. Так от, можливі зачіпки стосовно того, що ми повинні там шукати. Інтернет – це безодня. А ми не знаємо, що він може там робити. Шукаємо навмання. Скажімо, він назвався хакером. Таке слово введено до програми пошуку. Є його фотороботи. Вони введені також. Разом із ним розшукуємо цю дівчину. Всі дані про неї також фігурують там. Кобище слухав і кивав. Усе це працює вже понад тиждень. Результати фіксуються. Я їх переглядаю. Багато що відразу можна відкинути. Ну, наприклад, матеріали виставки елітних собак у Йоркширі, де один з переможців мав кличку «Хакер». Сподіваюсь, такі речі я можу відкидати без вашого відома. Кобище кивнув. А інакше, якщо збирати подібне, то за рік не прочитаємо. Все те, що з моєї точки зору має хоча б якийсь інтерес, ось. Карпович вказав на товстелезну теку на сусідньому столі. Усе роздруковано. Можете брати і читати. Це для полегшення вашої роботи. Якщо ж вас щось зацікавить, ми повертаємося до нього і опрацьовуємо глибше. Солідна тека, пробурмотів Кобище. На рік, але пару місяців читати доведеться. Не думаю, заперечив програміст. Те, що вибрала машина, виділено в тексті або на малюнках. Ось. Берете аркуш і відразу бачите, чому цей матеріал обрала наша пошукова програмка. Він показав роздруковані матеріали діяльності української діаспори в Бельгії, підписані Наталією Косовською. Це вже не можна відкинути як цілковитий абсурд. І вам вирішувати, чи варто перевіряти, що це за Косовська, наша чи не наша. Кобище почухав потилицю, очевидно, співставляючи можливість перевірки подібних речей та товщину стосу паперів у папці, кожен з яких, очевидно, містив щось подібне. Ну і ось ще одне, вів далі Карпович. Не покладаючись лише на своє розуміння того, що з матеріалів справи ми можемо використати для пошуку хакера в інтернеті, якщо, звісно, він взагалі там працює. Так от, не покладаючись на себе, я вирішив використати для цього комп'ютер. Це також недосконалий метод. Машина мислить по-своєму, не так, як ми, і може часом видавати таку нісенітницю, що хочеться покрутити пальцем біля скроні, але... Словом, за потужністю нам з нею не рівнятися. Тому всі матеріали справи, геть усе, що є у нашому розпорядженні, я ввів у комп'ютер і склав програму визначення того, що допомогло б нам у цих пошуках. А потім оцією вже синтезованою... «Ну то що?» – не міг збагнути майор. «Який зв'язок з нашою справою? У вашої машини справді дивна логіка». «Як сказати?» – не погодився Карпович. «Що ви скажете на те, що подібне оголошення з'явилося практично одночасно на всіх книжкових інтернет-сайтах? Тобто на всіх сайтах, які займаються продажем та обміном літератури? Ну то що?» «А що ви скажете на те, що з'явилися вони 23 вересня, тобто через день після того, як ви мені повідомили, що ваш хакер виходить у інтернет?» «Ну, я вам лише повідомив про невідомого, який придбав мобільний телефон та картки для користування через нього інтернетом, і паніку продавця». «А карток на 3000 гривень», – додав Карпович.
Хоча визначити, чи був це саме розшукуваний – ваша компетенція. Зі свого боку мушу звернути вашу увагу ще на таке. Книжки, про яку йдеться, взагалі не існує. Я переглянув купу книжкових каталогів. Що це тоді за оголошення? А просто книжка тут ні до чого. Просто якась подруга дитинства, я так думаю, дійсно розшукує отого червоного командира. А чому тоді оголошення надруковане саме в книжкових цих сайдах? Сайтах, виправив Карпович. Очевидно, саме там його можуть прочитати. Складається враження, припустив Кобище, що воно, оце звернення, нібито зашифроване, щоб ніхто не запідозрив, що це оголошення не про книжку. Гадаю, ні, заперечив Карпович. Справа в тому, що практично на всіх книжкових сайтах, і не тільки книжкових, як правило, застосовуються програми, які автоматично чистять сторінку, щоб там не збирався всякий непотріб. Розумієте? Адже тут інформація лише по книжках, і нема чого лізти сюди стороннім. Тому і вдався цей невідомий до таких простеньких хитрощів. І це ще раз свідчить про те, що оголошення на кшталт цього слід було давати саме на книжкових сайтах. Цікаво, пробурмотів майор. Але найцікавіше те, як цей невідомий розміщував свої оголошення на цих сайтах, яких знаєте скільки? Вгадайте, 164. Як? Мимоволі ковтнув Кобище. А так само, як і писав автограф на стіні печери. Говорячи вашою термінологією, почерк. Можна було знову ж таки застосувати відповідну програму, і вона хвилин за 5 розмістила б аналогічне оголошення на всіх 164 сайтах. Уявляєте? Це елементарно. 5 хвилин – і роботу зроблено. Замість цього він заходить на кожен сайт окремо і набирає цю нісенітницю заново. Знаєте, скільки часу він на це вбив? Я пробував. Надрукував так 10 штук і засік час. І з моїми навичками користування машиною можна впоратися за добу. Він, гадаю, промучився зо 3. Що скажете? Хіба не почерк? Да. Це майорові дійсно починало подобатися. Але і це ще не все, продовжував радувати його Карпович. Запустивши цю загадкову фразу до наших пошукових програм, я встановив ще одне місце – де подруга дитинства розшукує ветерана. Ідеш? На сайтах радіо. Якого радіо? Сайти спеціальної літератури. Радіо – галузь. Журнали, електроніка, схеми всілякі. Отаке словом. Дуже цікаво, промовив майор. Ветеран війни не виключено навіть громадянської. Червоний командарм. Саме громадянською віддає. Скільки йому повинно бути? При цьому дідусь ще гуляє в інтернеті, цікавиться книжками. Це ще сяк-так, і навіть електронікою. І що на всіх радіосайтах те саме? Ні, відповів Карпович. Там він ще не додумався, як обійти програму «Фільтр». З ними важче, оскільки галузь специфічна. Поки що він припинив ці спроби. Одну з них я ще застав учора. І як його засікти? Ну, тут є свої проблеми. Але якщо він ще працюватиме в інтернеті, то можливість така з'явиться. Якби трохи раніше було встигнути, якби натрапити на нього, коли він ще працював, було б усе інакше. Гадаю, міг би і у наручниках уже бути. А він замовк якраз у цей момент і поки що носа більше не потикає». «А це також його почерк», – огідливо промовив майор. «Ми вже не раз вираховували місця його перебування. А тільки приїздили брати, виявилося, що він також щойно здимів. Ну от, щойно. Ще чайники на плиті, трупи на підлозі теплі були, розумієш? Тупак тупаком. От-от накриємо. А він щоразу тільки-тільки скінчив своє». Почерк. Кобище розвів руками. «Може, він і припинив тому, що ти почав товктися біля нього,
та надто голосно тупати. Гм. Карпович посунув окуляри на перенісся. Аналогія ваша взагалі-то не надто вдала. Ну чому? Може він такий самий хакер, як і кілер? Може ти тільки-но програмку свою складав, а він тебе вже чув і розважався до останньої миті, розпихаючи ідіотські об'явки 3 дні підряд, щоб ти думав, який він дурний. А щойно ти його намацав, він принишк і посміюється. Як ти кажеш, за 2 вулиці від нас? Ні, цього не може бути, цілком серйозно і впевнено промовив Карпович. Ну чому ж не може? Ми також його лохом вважали, доки він театр показував. А на минулому тижні засандалив великого друзя межі очі, а сам випарувався і навіть гільзу встиг прибрати. Кобище несподівано підвівся і заходив по комп'ютерній. Так-так, то ти стережеш його. Програмки наші його стережуть. І знатимеш, як тільки він знову вийде? Знатиму. То роби щось, не спи. Майор цієї миті був схожий на дитину, яка бачила щось дуже бажане, але не мала змоги отримати. Та відразу він опанував себе. «Думайте зі свого боку», – порадив Карпович. «Аналізуйте ці дані, розробляйте якісь версії, діліться зі мною. Тоді, можливо, з'явиться нагода ще щось застосувати». «А телефон?» – раптом скинувся майор. «Там же телефон вказаний. Мобільний, правда. Ви не дзвонили по ньому?» «Ну, це вже не моя компетенція». Кобище вийшов з комп'ютерної завантажений настільки, що голова йшла обертом. Номер мобільного, вказаний в оголошенні, був тим, із якого телефонував хакер. Певна стурбованість змальовувалася і на невиразному обличчі Карповича. Якийсь час він сидів, зігнутий над клавіатурою, не дивлячись на монітор, міркуючи, чи не сказав щойно майорові чогось зайвого. Такого, з чого той міг би здогадатися, що на книжкових сайтах він товчеться вже не перший день, і що спрямувала його туди аж ніяк не власноруч створена дотепна пошукова програма. Важкий цигарковий дим Отже, обговорюване зараз може стати надбанням того, хто не повинен цього знати. Після встановлення для себе факту просочування інформації, майор довго мучився припущеннями щодо особи, через яку воно відбувається. Він особисто знав усіх цих людей. Вони були перевірені часом та практикою. Лише один якось випадав із цього ансамблю – Карпович. Знав його майор найменше, від нього завжди віяло якимись недомовками. Він був не те, що слизький, але закритий, немов та комп'ютерна програма. Всі підозри майора завжди сходилися на ньому. Щоправда, від цього не зменшувалася їх безпідставність. І все-таки. Одного разу, заснувши аж над ранок, майор побачив сон, у якому птеродактиль і був тим самим хакером. Усе склалося десь на підсвідомому рівні. Безперечно, Кобище розумів, що сновидіння – не підстава для такої версії. Та попри це, якби воно відбувалося насправді, ловити злочинця можна було б довго та безуспішно. Кобище колись уже казав начальникові про недовіру до програміста. Панасюк відповів тоді, що того залучено з його особистої рекомендації. Тепер майор дозволив собі ще раз висловити обережні побоювання. Мови про витікання інформації не було,
адже до кола підозрюваних для нього входили всі, включаючи й генерал. Розмови не вийшло. Можливо, для неї було обрано невдалий момент. Начальник був не в гуморі, тому просто обірвав свого підлеглого. «Я не згоден», – доводив свою позицію Можейко. «Як ви не розумієте? Ми не ризикуємо практично нічим. Телефон фігурує на стількох сайтах. Будь-хто може зняти трубку і зателефонувати. Просто щоб спитати, де він викопав таку ідіотську книжку. Ви думаєте, досі по ньому ще ніхто не дзвонив?» «Усе можливо», – погодився Сердюк. «Я знаю одне. Хто б він не був, отой БВ невідомий. А цю лінію треба крутити лише тому, що він зараз перебуває у межах дії нашого оператора, тобто у місті. Тому існує значна ймовірність, що все це пов'язано з нашими подіями». «А я гадаю, не один уже спробував», – наполягав на своєму Можейко. «Ну, з чим ми зателефонуємо? То й що? Також спитаємося. Обережно. І після нас завтра або післязавтра ще хтось дзвонитиме. Кого ми налякаємо? А за ці дні, поки думатимемо, може з'явитися справді той, на кого такі писульки розраховані. І тоді вже можна не дзвонити. Плюс шанс точніше засікти його мобілку», – додав Величко. Кобище відчув, як стає гаряче. Рука сама потяглася до коміра. Телефон з оголошення був той самий. І враховуючи це, зараз було б резонно не телефонувати по ньому, а кинути всі сили на встановлення конкретного місця перебування абонента. Зважаючи на відсутність необхідного обладнання, складне завдання в їхніх умовах, хоча поліція інших країн здійснює таке елементарно. Та все ж таки щось можна зробити, якби підключити центральне управління СБУ. Але для цього він, Кобище, мусить переконати всіх, що це необхідно. А переконати, довести, що ситуація виняткова, можна лише повідомивши про той телефонний дзвінок від хакера з цього ж номера. Тоді, напевно, Панасюк відразу припинить дебати і вийде на центральне управління. І далі все залежатиме від того, скільки часу хакер, якщо, звісно, це він, ще триматиме мобільний увімкнутим. Та є одне «але». Ворог, він тут, поруч. І, можливо, поки все організується, знову станеться витік інформації. Мобілка вимкнеться, і він, Кобище, знову пошиється в дурні та ще й накличе біду на себе. Але якщо не зробити цього, даний конкретний шанс його вирахувати втрачається. Адже власними силами можна встановити перебування абонента тільки в межах певного мікрорайону. І тоді, можливо, невдовзі рахунок хакера поповниться ще кількома трупами. Що робити? Відкликати генерала і поговорити сам на сам? А якщо це він? Отоді вже... «Ну гаразд», – підвів риску Панасюк. «Давайте думати, про що говорити. Чіткий план розмови. Як нічого не здобудемо корисного, то хоча б не напортачити». Для телефонного дзвінка всі перейшли до комп'ютерної. Оператора мобільного зв'язку було попереджено. Але перед виходом з кабінету начальника стався один доволі неприємний для Кобищі епізод. «Вважаємо це питання вирішеним», – Панасюк потер підборіддя. «Можемо спробувати і навіть не один раз. Тим паче, немає жодних гарантій, що це той, хто нам потрібен. Хто буде розмовляти?» Він зупинив погляд на тому, хто керував слідством безпосередньо. «Можу і я», – зосереджено промовив Кобище. «Але, словом, деякі моменти мене бентежать». Момент, який насправді бентежив його, був один. Існувала висока ймовірність того, що він зовсім недавно говорив з людиною, котра візьме трубку на тому кінці. Його специфічні інтонації та голос були б однозначно впізнані. Та навздогін першій вмить з'явилася ще одна думка, значно неприємніша.
Він проколовся. І усвідомив це лише тепер. Вирішив вести свою власну паралельну лінію розслідування і нікому не сказав про телефонний дзвінок та розмову з людиною, яка назвалася хакером. Якщо існує зворотний зв'язок, то один із тих, хто знаходиться тут і кого намагається вирахувати Кобище, не виключено знає про цю розмову. Знає й те, що Кобище мовчить, отже також веде подвійну гру. Як же все складно! Які моменти, Олексію Івановичу? Гадаю, доцільніше дзвонити молодій людині. Все-таки їм більш властиво відвідувати всілякі інтернет-сайти. Та й імпровізувати на такі теми я навряд чи зможу. Он, Мужейко, відвоював цю ідею. Нехай працює. Ну гаразд, погодився Панасюк. У комп'ютерні розсілися навколо Карповича, який підготував машину до роботи. Могла виникнути необхідність щось підглянути по ходу. Тим більше логічно було припустити, що той, кого шукав у такий спосіб хакер, повинен постійно сидіти перед екраном комп'ютера. Зібравшись із духом, капітан Віктор Мужейко набрав номер. Розділ 30. Слідами мерця. Продовження. Наталка дивилась якось хитрувато і загадково, змушуючи його запитати. «Ну, кажи вже, що там?» «Дякую». «Уважно тебе слухаю». Загадково помовчавши для годиця, вона нарешті промовила. «А я прочитала розділ «З війни і миру». І яке враження? Загалом нічого цікавого. Я не люблю таке читати. До того ж, із помилками надруковано. Звідки ти взяла? Ніяких помилок нема. Я мало не по буквах перевіряв. І погано перевіряв. У слові «гренадєри» пропущено букву «Д». Такий текст передрукувати можна і помилитися. Я цьому не надав значення. «А якби ще щось перевірити?» – запропонувала вона. «Як же я перевірю? Звірити немає з чим?» «Ну так уже й немає», – скривилася Наталя. «А як же Біблія? Адже цей оригінальний кілер, у якого я перебуваю в заручниках, постійно тягає її з собою». «Хіба», – розгубився Борис, – «мені здається, ми її десь забули». «Нічого подібного. У кишені твоєї сумки. Треба знати, що носиш із собою. Між іншим, і зазирнути туди час від часу було б не гріх». «Разом зазирнемо. Витягай». А за кілька хвилин обоє вони, торкаючись одне одного плечима, застигли перед монітором. Наталка ледь помітно ворушила губами. Мобільний, який увесь час лежав увімкнений, несподівано подав сигнал. «Слухаю». «Я щодо вашого оголошення», – була відповідь. «Щодо книжки». «Книжка продається лише самому червоному командарму», – сказав Борис. «А я і є той самий герой». Борис зробив паузу. Невже це саме той дзвінок, на який він сподівався? Серце швидше застукотіло, відлунюючи аж у скронях. «І як же ваше прізвище?» «Чапаєв», – майже без зупинки відповів той. «Чапаєв тонув у річці Урал», – майже по складах промовив Борис. «Негарно брехати». Наталя дивилася на нього трохи злякано. «Давай», – Борис вказав на екран. «Нам же не потрібен Чапаєв». Вони прочитали псалом до кінця. Опечатка знайшлася аж у передостанньому рядку.
у слові «грішник» було пропущено літеру «Н». «Чорт забирай», – пробурмотів Борис. «Я й цього не помітив». Він скочив і заходив по кімнаті. Вдруге телефон задзвонив наступного дня, так само по обіді, коли вони обоє знову принишкли перед екраном. Репортаж про матч Карпова з Каспаровим для «Звірки» вдалося відшукати досить швидко на шахових сайтах. Результат вражав. Опечатка знову була одна і крилася в самому заголовку. У прізвищі Каспарова не вистачало літери «С». Вони двічі прочитали невеличкий текст. Кожен файл, що зберігався на окремій дискеті, містив одну опечатку, пропущену літеру «Д», «Н», «С». Знайдені літери Борис записав на окремому аркуші. І тепер екран займав розділ Конституції України, вивченням якої вони, як і більшість пересічних громадян, займатися не планували. «Так, слухаю». «Добрий день», – обізвалися з трубки. «Я за вашим доволі дивним оголошенням. Ви не могли б пояснити, що це за книжка? Я, принаймні, у каталогах такої не знайшов». «Книжка може бути продана лише самому червоному командарму», – відповів Борис. «Якщо ви і є той командар, то можемо це обговорити». «Он як?» – здивувався співрозмовник. «Ну, припустимо». «Тоді назвіть прізвище». «Схиблений». Зв'язок перервався. «Що там?» Наталка, здається, звикла до цих дзвінків. «Нічого», – відповів Борис. «Сказали, що я схиблений. Працюємо». При вивченні Конституції було встановлено відсутність у слові «громадяни» літери «А». Лише один раз решту тексту було набрано без помилок. «Усе», – сказав Борис, – «ми на шляху до розкриття цього коду. Це якесь базове слово. У решті текстів також пропущено по одній літері. Ще чотири». Голова боліла, перед очима пливло. Відчувалася кволість. Наталя пішла готувати їжу. Це було схоже на виснажливий спорт, займаючись яким чим далі відчуваєш більше брак сил. Із кухні смачно запахло, і в цю мить мобільний знову подав сигнал. «Так, слухаю». «Я вашу об'яву прочитав», – привітався молодий, але якийсь нерішучий чоловічий голос. «І ось телефоную». «Слухаю вас», – сказав Борис. «Ну, наче здивувався той, це я вас слухаю». «Книжка продається тільки самому червоному командарму, про якого йдеться». «Ну, припустимо, ви з ним говорите. Тоді назвіть прізвище, будь ласка». «Може, вам ще й ключ від квартири, де гроші лежать?» – була відповідь. «Раптом нас чує ще хтось». «Ну, доведіть хоча б, що ви – це ви, щоб я міг принаймні з вами говорити про справи. Ну, наприклад…» Наталка вже була поруч. «Наприклад, скажіть, хто почав перший – вимити машину чи вона носити кефір?» «Ну, припустимо, я почав». «Добре», – сказав Борис. «А спробуй пригадати, особа, про яку йдеться. Ти їй давав читати одну книжку років так 7 тому?» «Діти Арбата», – відповів той. «Гарна пам'ять». «Нікому не даю читати книжок, не бібліотека». «А їй дав», – здивувався Борис. «Рідня все-таки. А з ким вона приходила?» «Якщо не помиляюся з матір'ю, може вистачить? Для чого мене шукав? І що ти за один?» «Ти ж кажеш, нас можуть почути», – зауважив Борис. «Годилося б віднайти більш досконалий метод спілкування». «Може, ще й зустрітися з тобою?» – здивувалася на тому кінці. «Гаразд, я з мобільного телефоную. Ніхто не чує. До того ж, я не Рокфеллер. Кажи швидше, чого хочеш». «Швидше не вийде», – сказав Борис. «Я зателефоную сам». Відчуваючи хвилювання, він знайшов номер, з якого надійшов останній дзвінок, і натис «Подзвонити». Відповіли одразу, той самий голос. «То що, поговоримо?» – запропонував Борис. «Хотілося б почути ваше ім'я, скажімо так, псевдонім. Толя Щорс, якщо ти це маєш на увазі,
задоволений. До речі, дівчинка, яка носила кефір, я так розумію, біля тебе. Припустимо. А нам можна привітатися? Будь ласка. Знизав плечима Борис, передаючи їй телефон. На обличчі Наталки також позначилося хвилювання. «Привіт», – сказала вона. «Привіт». «То ти, кажеш, уже не носиш кефір?» Борис притулився збоку і собі слухаючи цей діалог. «Ні, звичайно». «Чому ж звичайно?» «А немає вже кому носити». «Ну гаразд, давайте про справи». Телефон знову опинився у Бориса. «Це дійсно Толя, 100%», – промовила вона. «Послухай», – почав Борис, – «мені потрібна твоя допомога. Тим паче, я чув, ти також до цього маєш відношення». «Ні до чого я вже не маю відношення», – відрубав Щорс. «Взагалі не розумію, про що йдеться». «Ти що, телевізор не дивишся? Нас із твоєю подружкою дитинства там тепер регулярно показують». «А по якому каналу?» «Обласне телебачення, ТВ-6». «Немає такого», – заявив той. «Тут сотня каналів, а такого немає». «Де тут?» – здивовано промовив Борис. «У Чикаго є таке місто». «Ти що, у Чикаго?» «На щастя». Борис розгублено замовк. Згадався закордонний паспорт із квитком до Штатів у квартирі Ромазана. «То що там сталося?» – нагадав про себе Щорс. «Ну гаразд», – промовив Борис, збираючись із думками. «Той, хто дав тобі путівку в життя, як мийникові машин, віддав Богу душу. А нам з твоєю подружкою дісталося від нього в спадок кілька дискет із абсолютною нісенітницею. Гадаю, з твоєю допомогою ми могли б краще ними скористатися». Тепер замовк Щорс. «Альо!» – нагадав про себе Борис. «А що на дискетах?» «Передерті уривки з усіляких, ну, наприклад, з нашої Конституції, а на іншій – із Льва Толстого». «Ясно», – перебив Щорс. «Зрозуміло, чорт. Я повинен подумати. Зв'яжемося пізніше, завтра, наприклад». «Чекай, чекай!» – Борис дійсно злякався, що зараз зв'язок перерветься. «Завжди скажи хоча б два слова про це. З чим ми маємо справу? Ти зараз зникнеш і...» «Нікуди я не зникну. Кажу ж, мушу подумати». «Толю, я тебе прошу, чуєш? Нам тут дуже скрутно. Тобі там добре у Чикаго, а на нас тут справжнє полювання». «Он як?» «Гм...» Подив його аж ніяк не виглядав надмірним. «І що ж ви накоїли такого?» «Якщо бути точним, накоїв я». Борис підлоба глянув на Наталю. «Довго розповідати». «Добре», – погодився Щорс. «Телефоную тобі завтра приблизно о цій годині». «Мусить подумати», – наче сам до себе промовив Борис. «Одне зрозуміло – дискети його цікавлять. Очевидно, ми не помилилися, і він якось причетний до цього. Схоже, йому і хочеться, і колеться». «Що йому? Він у Чикаго», – сумно промовила Наталя. «Гляди, як вдалося. Йому там може хотітися, а нам останнім часом лише колеться». Глянувши на неї, Борис не стримав посмішки. Це була добра посмішка. Обійнявши її за плече, він нахилився і, торкаючись її щічки, тихо промовив. «Ну, по-моєму, останнім часом нам тут якраз регулярно хочеться, особливо тобі». Наталка вся спалахнула і спробувала відсторонитися. «Он воно що? А тобі ні?» «Ну і мені також, звичайно. Я її не заперечую. Ти ж така, що...» Руки його приліпилися до неї, наче мимоволі. «Яка?» Вона вже пливла, голос став тихішим, переходячи на шепіт. «Яка? Ну, кажи!» М'язи її тіла відразу втрачали напругу, яка наче концентрувалася тепер у іншому місці, куди його починало тягти з неймовірною силою. «Ось така!» Це був той її стан, коли можна було дати власним рукам повну волю, не боячись наразитися на протест.
Після цього завжди наставала огидна кволість на цілий день. Тремтіли руки й ноги, але відмовитися, як завжди, не стало духу. Вона вже лежала, затуливши руками обличчя і реагуючи на кожен його дотик так, як може робити це лише жінка, 100% впевнена, що дуже подобається тому, з ким зачинена в чотирьох стінах. Розділ 31. Троянський кінь. Продовження. Офіційне слідство остаточно прийняло версію загибелі Олега Маліцького від рук хакера. І це ще більше переконало начальника кримінального відділу майора Кобищу в правильності власних висновків і рішень. Його не полишало питання – хто? Як не дивно, головною надією керівництва щодо розкриття справи був Карпович. Тому і отримав птеродактиль двох працівників відповідного профілю в підмогу, транспорт у будь-який час та мобільний телефон. Забезпечили всім, тільки працюй. Кобищу так і підмивало поговорити з київськими комп'ютерниками, які після подій в університеті час від часу тут з'являлися. Поговорити не про справи, про Карповича. Та цього не можна було робити. Він особисто нічого не мав проти Карповича. І дискомфорт, який виникав у майора, коли йшлося про цю людину, був пов'язаний лише з одним. Птеродактиль являв собою якусь таку ніби на порядок вищу одиницю. У багатьох відношеннях закриту для перевірки з його боку. Можливість оцінити, що він там виробляє, на жаль, була практично нульовою. І це в умовах витоку інформації. Кобища чітко усвідомлював, що відслідкувати його комп'ютерні інтриги практично неможливо. Діяльність будь-кого, приміром Сердюка чи Величка, легко контролювалася в разі потреби. А Карпович за бажання запросто міг мати свої таємниці, великі й маленькі. Міг навіть вести якусь свою лінію в разі, наприклад, незгоди з лінією керівництва. Перевірити його ніхто не міг. Навіть ті ж таки Можейко чи Величко, які регулярно сідали за комп'ютер, були лише слабенькими користувачами. Майор давно вже вивідував про нього. Закінчив політех із відстрочкою від військової служби. Потім спробував відмазатися від армії, але невдало. І ось за збігом обставин він тут, на якомусь напівофіційному положенні. Його цінують завдяки таланту, який важко заперечити. Один із найпотрібніших працівників управління, якщо брати не по чинах, а по суті. Такий собі комп'ютерний слуга «принеси, подай» самого начальника. Його протеже у цій справі. Існував лише один шлях зловити його у разі, якщо той дійсно веде якусь подвійну гру. Усі його походеньки у віртуальному світі стосуються конкретних речей і людей у реальному. Знайти невідповідність, підловити його тут, зі свого боку, якщо вже там нема кому. І це знову-таки лише у випадку, якщо підозри мають під собою ґрунт. До вас можна, патроне? Таке неофіційне звертання міг дозволити собі Віктор Можейко. Його голова і з'явилася у прочинених дверях. Трохи ніби сором'язлива посмішка, а також силует Сердюка позаду говорили про те, що йтиметься не про справи. «Та заходьте, заходьте вже обидва», – запросив Кобище. «А от чого ви досі товчетеся тут? У вас що, жінок немає?» «А ви?» – несміливо перепитав Сердюк. «Я вже старий». «Ну…» – обидва вигукнули в один голос. «Усі комісари поліції з відомих стрічок якраз вашого віку». «А подивіться, що поза роботою витворяють», – підтримав колегу Сердюк. «Не знаю», – посміхнувся майор, – «я таки не дивлюся». «А даремно, патроне», – під'їжджав на кривій козі Можейко. «Взагалі наш брат-коп мусить спілкуватися не тільки на роботі. Там зміцнюється колектив, покращується взаєморозуміння». Можейко виразно штовхнув ліктем Сердюка. «Так, я згоден», – пробурмотів той.
Івановичу, ми тут, словом, ну, маємо... У кафе було доволі затишно, і вони влаштувалися в одній з кабінок. Випили по чарці. «То що, копи?» – з вдаваною похмурістю запитав Кобище, оглядаючи їх. «А чого ви підколюєте?» – наче образився Мужейко. «Як не назви, усі ми однакові, незалежно від того, в якій країні живемо і як називаємося. І одну справу робимо. Просто зараз ера повального запозичення термінології з Заходу». «А слово «мент» мені однаково не подобається», – додав Сердюк. «Хоч його вже і прийняли до широкого вжитку». «Ну гаразд», – погодився майор. «То про що тут мало йтися?» «Розумієте?» – Віктор збирався з думками, міркуючи, як почати. «Кажи, як є», – знову втрутився Сердюк. «Не подобається нам птеродактиль». «Чого раптом?» «Є підозра, що він і є отим хакером». «Ова! Гарно!» – промовив Кобище, чухаючи потилицю і мимоволі згадуючи свій сон та недавні припущення щодо нього. «І які ж підстави для такого геніального висновку?» «Це не висновок, а лише підозра», – виправив Мужейко. «До того ж, ви не дослухали. Ми ж ніяк не думаємо, що це він ходить і відстрілює отих усіх з Беретти. Це робить хтось інший». Він лише хакер, а не кілер. Він робить свою роботу, а той – інший, свою. Цілком вірогідно, що хакер – не одна людина, а свого роду – об'єднання. Січете? Ну а все-таки, докази. «Прямих доказів начебто і нема», – продовжував Віктор. «Але дещо є. Одна жінка з родини відомого нам загиблого Ромазана має сина, який, виявляється, сильно шарить у комп'ютерній справі. Хлопець, кажуть, недавно закінчив політех. Після цього мав проблеми з військоматом. Січете? Хотів відмазатися від війська через оформлення фальшивого опікунства. Ми це вже встановили. Після цього зник. Уже понад рік ніхто не знає, де він». «Ну то що?» – не зрозумів Кобище. «А те, що наш птеродактиль також після політеху і також, наскільки ми втаємничені, намагався уникнути армії. І він зараз номінально служить у внутрішніх військах у частині МВС. Це він неофіційно, як особливий талант. На наше управління працює. Усі це знають». «Ну то що?» Сердюк розтулив був рота, але Мужейко зупинив його жестом і продовжив. «А те, що він свого часу також намагався оформити фіктивне опікунство. Ми і це встановили. Он через Сердюкового колегу з військомату». «Ну і Господь з ним. Що це нам дає? Той хлопець із рідні, що, також Карпович?» «А оце поки що невідомо», – хитро помахав пальцем Віктор. «Як це невідомо? Ви встановлювали його прізвище чи ні?» Він сказав, прізвище матері встановили – Загурська. Але її зараз нема і ніхто не знає, де вона. За неофіційними даними, з черговим своїм кавалером десь у Росії. Хлопець, ой, як я забув, він же Толік, Анатолій. Кілька їхніх родичів знають, що він Анатолій. Так само, як наш птеродактиль. За описом худий, високий. І щодо прізвища, батько його, словом, ніхто його так до пуття і не бачив. Ще тоді за Союзу знали, що є там якийсь. Казали, ніби з Прибалтики. Вона взагалі, мадам Загурська, на ті часи була суперсучасна у всьому. І вбрання, і мужики.
Словом, родичі знали, що він наїжджає періодично, що він начебто батько дитини, але не знали прізвища і т.д. Може, хто й чув колись, але забув. Загурська взагалі з усіма іншими родичами мало контактувала. Отже, хлопець цілком імовірно може мати прізвище батька, якого ми зараз встановити не можемо. Самого Анатолія десь занесло, а разом з ним і його документи. А військкомат? – не зрозумів Кобища. Там ви його за яким прізвищем вирахували? Там шукали як Загурського, – сказав Сердюк. Але це не означає, що в паспорті у нього не може бути іншого прізвища. Дехто з родини свідчив, що батько ніби кілька разів навідувався, і хлопець туди їздив. Військкоматівські справи починають оформлятися, коли... «Стій!» – перебив Кобище. «Ви щось таке верзете, хлопці, я вам скажу. Ви що, не могли у військкоматі подивитися фотокартку того Загурського? Вона ж є у справі кожного». «Та його справи взагалі нема», – вигукнув Мужейко. «Вони кажуть, вислали на Донецьк. Він буцімто зібрався туди переїздити разом із тіткою, якою буцімто опікувався». «Ну, то туди запит послати? А ми вже послали. Там його справи не отримували». «Як не отримували? А де ж поділися?» «Невідомо. Вони їх у таких випадках в пошту надсилають. Там не отримували. Рік він був на цьому фіктивному опікунстві, тому і не брали його. А потім справу вислали, і вона десь у дорозі поділася. Таке буває. Ви не розумієте, там у них бардак капітальний». Мужейко налив із каравки ще по одній і продовжив. «Патроне, самі хлопці з військкомату кажуть, наше законодавство про військову службу настільки недосконале, що будь-хто може її уникнути. Ви знаєте, до речі, що контингент у нашій армії на 80% сільський? Не знаєте. Отож, у армію йдуть найбільш забиті сини найзатурканіших батьків. Ви знаєте, що зараз будь-який більш-менш тямущий адвокат може навчити батьків хлопця, як цілком законно уникнути служби в армії? Усе це робиться елементарно. Ось тому і зникають справи під час пересилання і таке інше. Той самий Толік рік косив зі своїм опікунством. Чекай, а звідки відомо, що воно фіктивне, якщо ви навіть справи його не знайшли? Ха, ми з Сердюком на тітку наїхали, вона злякалася і сама все виказала. Венгренович Віра Павлівна, ви ж пам'ятаєте її? Кобище лише кивнув головою. Толік цей уже більш як півроку невідомо де. Вона гадала, ми його ловимо по лінії військкомату. Це матуся його, ота сама Загурська, все оформила через відповідних осіб, а їй підплатила. «Стій!» – знову зупинив його Кобище. «А в тітки що, також його фотографій немає?» «Звідки? Він до неї взагалі ніколи не заходив. Опікун...» Вона бачила його, каже, років за 5 тому. «Ну, а Толя цей із матір'ю де живуть?» «Мають квартиру на Пушкіна», – сказав Сердюк. «Але там зачинено. Сусіди кажуть, давно нікого не бачили. Патроне, потрібен ордер на обшук». «А підстави?» – розвів руками Кобище. «Ну, а за описом, який він, цей Толік?» «Ми ж казали, високий, худий», похмуро промовив Сердюк, і окулярами користувався. Все, як навмисно, збігається. От що, хлопці. «Тільки не треба з нами так, патроне», – відразу образився Мужейко. «Не треба. Ми тут не на робочій нараді,
а в кабаку, і можемо образитися. Якщо вже в нас, він підкреслив оте нас, з'явилися такі підозри, то ви давно мали їх відчути. Ми ж кошенята порівняно з вами. Битим вовком, додав Сердюк, запихаючи чіпси до рота. Ми вам зараз окреслюємо, як виглядає справа з наших позицій. Тільки не кажіть, що ви цього не знали. Кобище, дивлячись під лоба, мовчки слухав колег. Так от, вів далі Можейко, як на нас, картина останнього вбивства, мається на увазі Маліцького, дещо випадає з низки попередніх. Не той стиль, так би мовити, але наче з закиданням у той бік. Так, ніби хтось хотів зімітувати роботу того кілера. Ну і щоб ми не здогадалися про це. Дивіться, стріляв із Беретти з глушником. Якби він був зовсім тупак, лишив би нам кулю. І ми, маючи кулі після попередніх убивств, встановили б однозначно, що це інший пістолет, хоч і Беретта. А так, ідентифікувати зброю неможливо. Івановичу, ви вірите, що цей вовк ні сіло, ні впало став стріляти жертві в шию, ще й поставивши її до вікна? Тільки навмисно, щоб ми з вами залишилися без кулі. А гільзу, будь ласка, ось вам під шафу, дивіться, Беретта. Ви що, не розумієте, що для того, щоб інсценувати таке, потрібно бути в курсі справи? Він повинен знати, що хакер стріляє з Беретти, що не залишає гільз. А це означає тільки одне – хтось його інформує. «От ми й думаємо, хто?» – підхопив Сердюк. «Якби це були ми або ви, пробачте, звичайно, то вигадали б щось таке». «Елегантніше», – підказав Мужейко, – «щоб підозр не викликати. А це хтось такий, у кого явно кульгає криміналістика. От він і засвітився». Поки що перед нами. Ну, звісно, і перед вами. А птеродактиль найбільш підозрілий, перебив Сердюк. По-перше, він не наша людина. Ніхто за нього не поручиться. А Панасюк увів його до слідчої групи. Він у курсі практично всього. А по-друге, це він у комп'ютері мастак, а по часті криміналістики може дати маху. От думав і не додумав. І потім діяльність його з нашого боку практично не піддається перевірці. От як ви перевірите, що він там цілий день робить на своїх комп'ютерах? І з ким спілкується, що передає? Івановичу, сказав Можейка, треба подивитися його справу, Карповича тобто. Де я тобі візьму його справу? Обурився Кобище. Придумали то обшук, то справу перевірити. Він у нас в управлінні взагалі на чесному слові. Карпович дійсно перебуває на строковій службі у внутрішніх військах. Є в нас тут частина МВС, ви ж знаєте. То там він офіційно служить. Це його командир частини неофіційно нашому генералу презентував. Як цінного кадра. Кажуть, він дійсно якийсь свого роду комп'ютерний геній. У нас навіть документів його немає. А за спиною начальника... Такі речі крутити самі знаєте. Поїдете туди? Хто з вами говоритиме? Інша парафія, хоча й також МВС. А от Панасюк наш потім точно знатиме. Так, підказав Можейко. А ви поговоріть із генералом. Ні, відрубав Кобище. Це відпадає. Чому? Здивувалися обоє. А як, не дай Боже, хлопці... сказав Кобище. «Ви хороші хлопці і дуже розумні, чому я щойно черговий раз переконався. Але все-таки не бачите деяких речей». «То поясніть нам», – насідав Можейко. «Ви патрон». Мобільний у майоровій кишені наполегливо подавав сигнали. «Херня – це все на рахунок програміста», – заявив Кобище, витягаючи телефон. «Можливо, я вам скажу дійсно таке, що заслуговує на увагу. І вже в трубку. Так, Кобище». Він слухав, і обличчя його на очах підлеглих ставало сірим та жорстким. «Прізвище встановили?» – коротко спитав він. «Зараз буду».
Телефон опинився в кишені. Сердюк з Можейко мовчали, дивлячись на шефа. «Прізвище тітки як?» – майже по складах, – запитав він. «Якої тітки?» – не зрозумів Можейко. «Толика вашого, того, що від армії косив». «Венгринович». «Немає більше тітки», – похмуро промовив Кобища. «Вашу мать, їдьмо». Він наперед уявляв собі картину, яку побачить за півгодини. Скромне житло самотньої жінки літнього віку. Сама господиня лежить десь посередині кімнати чи в кутку. Кольовий отвір, втім, яка різниця? У кімнатах не виключено все перекинуто. А може й ні. Пострілу, звісно, ніхто не чув. Глушник. Одного лише не міг уявити майор. Однієї деталі, надзвичайно важливої. Що на витоптаному старенькому килимі поруч із тілом валятиметься груба залізна сковорода з діркою акурат по центру. Розділ 32. Слідами мерця. Продовження. Його не було дві доби. Перші три години вона просто не знала, чим зайнятися. Тиняючись по квартирі, гортаючи книжки, які знаходили на полицях, не розуміючи змісту. Потім увімкнула телевізор, але вчасно схаменулася, вимкнула. Адже там, по одному з каналів, іноді передавали таке, що самі слухати і дивитися було страшно. Потім сиділа біля вікна, сховавшись за фіранку, і дивлячись у двір. Думала, всі очі видивиться. Вона, звичайно, вірила йому. Просто так узяти і покинути, не попередивши, він не повинен. І все-таки. Якщо станеться щось непередбачене, і я не повернуся, перечекай із тиждень. Ось конверт із грошима. Вигадай щось таке. Зачіску, колір волосся, ще там що. Аби випадково не впізнали, і їдь якнайдалі, до якнайбільшого міста. Квартиру купиш без проблем, на однокімнатну вистачить. Там не погориш. І живи тихенько, з документами зайвий раз не світися. Поступово придумаєш, чим займатися. Це були останні його настанови. Наталя дихала часто, ковтаючи сльози, і боялася на нього глянути. «Ну чого ти?» – спитав Борис. «Я ж не кажу, що так буде. За пару днів повернуся». «Просто завжди потрібно мати якийсь запасний варіант». Пригорнув її, поцілував у щоку, але вона не реагувала. Повернувся Борис аж надвечір наступного дня. Почувши звук відмикання дверей, вона не скочила, тільки ледь помітно здригнулася та так і залишилась на стільці біля вікна. У надвечірньому присмерку й не помітила, коли він увійшов. Борис підійшов і поклав на стіл поруч з нею шоколадне морозиво, а біля нього – велику плитку шоколаду. «Це тобі». Наталці цієї миті здалося, що він взагалі ледве тримається на ногах. «Не треба було», – промовила вона. «Кожне звертання до когось – це ймовірність». «Там ти живеш», – відповів Борис, падаючи на стілець. «Це твоя квартира, як я й казав». Він поклав біля неї ключі, потім конверт. «Ключі від неї. Це залишки грошей. Там ще чимало». «І що мені, просто зараз брати це все і...» «А повечеряти на дорогу можна? Ну хоча б чаю попити?» Її голос здригнувся. «Навіщо ти так?» – мляво промовив Борис. «Мені б вистачило одного, дякую». «Гаразд», – промовила вона.
Велике спасибі, що не пошкодували для бідної нікчемної дівчинки вашого славетного прізвища. Відстібнули не знати для кого. «Не грузи мене сьогодні», – сказав Борис, підводячись. «Я не в формі. Ще бовкну щось не те». Він вийшов до іншої кімнати і зачинив за собою двері. Руки тремтіли, ноги підкошувалися. Порозтібавши все, що можна було, він скинув кобуру і ремінь, і пістолет поклав під подушку. Потім розкрив сумку і витяг невеличкий пакунок. Дістав звідти дві баночки з таблетками, вийняв кілька таких самих з кишені, склав усе докупи. Відчинив квартирку і викинув у темряву. Потім із того ж пакунка вийняв одноразовий шприц та ампулу, наклав джгут на ліву руку і набрав рідину з ампули. Шприц у руці тремтів, але він якось проколов вену і зробив ін'єкцію. Його нудило і хитало. Шприц та ампула також полетіли через квартирку. Іншим разом він би не дозволив собі такого, але зараз просто не мав сили. Застібнув блискавку сумки, упав на ліжко і затих. Тіло давно вже готове було відключитися, а думки пручались. Очевидно, для них це ще була не межа. Завтра доведеться зробити ще одне зусилля, можливо, останнє. Що принесе зустріч із цим відчайдушним хлопцем? Він, як і обіцяв, зателефонував учора. Борис тоді сидів просто на підлозі, притулившись спиною до стіни, щойно придбаної для Наталки квартири. Маленька квартирка у досить затишному районі. Сидів, відпочиваючи перед поїздом, думаючи, що все-таки вдалося, що за кілька днів ця маленька, беззахисна жінка житиме тут. Чи довго згадуватиме його? Навряд чи. Та воно й на краще. Нехай живе спокійно та щасливо, тому що заслуговує на це. Саме вона подарувала йому шматочок щастя тоді, коли він на подібне ж ніяк не розраховував. Тоді подав сигнал мобільний. «Слухаю». «Привіт, це Анатолій. Радий тебе чути. Чим порадуєш?» «Я думав, нам потрібно зустрітись. На жаль, інших варіантів немає». «Як це?» – не зрозумів Борис. «Це ти маєш їхати сюди, чи я у Штати?» «Нікуди їхати не потрібно. Я тут». «Нормально», – околов його Борис. «Сьогодні приїхав». «Я і не від'їжджав. Так, дезінформація». «Ясно. А як мені знати на майбутнє? Де ще дезінформація, а де ні?» «Ну, я щодо тебе такої можливості також позбавлений», – відпарирував Щорс. «Але я тобі локшини не вішав». «Ну, гаразд». Здавалося, Щорс почувався ніяково. «Зустрітися все-таки доведеться. Мені потрібні дискети». «Я можу скинути тобі їх?» «О, ні», – перебив той. «Навколо цього такі засоби задіяні, що ти й дві клавіші натиснути не встигнеш, як тебе вичислять. Послухай, а може скажеш у загальних рисах, що це все означає? Через що стільки галасу?» «Через гроші. Шалені гроші. Отже, будемо багаті? І не сподівайся», приземлив його Щорс. «А от зади підпалити можемо. Повірте, найкраще, що ви можете зробити, це привезти мені дискети. І то чим швидше. Не знаю я, чим ви там займаєтесь і яке маєте відношення до цих справ, але за будь-яких обставин, якщо дискетки у вас, то ви у такому лайні, що важко уявити». «Чого ж тоді ти так переживаєш?» не зрозумів Борис. «А я ще в більшому», – відказав Щорс і додав. «На жаль». Настала пауза. «Ну і куди я повинен їх привезти?» «Ти не повинен», – безапеляційно заявив Щорс. «Нехай вона везе. З тобою я нічого не хочу мати. І якщо...» «Не вийде», – сказав Борис. «Вона більше в ці ігри не грає, так що доведеться зі мною». «Ні, вибач», – вигукнув той. «Краще я ще 2 роки тут сидітиму». «Невже в мене така жахлива репутація?» – здивувався Борис. «Отже,
ти все-таки дивишся шостий канал. Або вона, або нічого. І ти далі сидиш по вуха в лайні. Щорс мовчав. Послухай, почав знову Борис. Вона зараз у безпеці, і тягти її знов у ці справи я не буду. А для мене тепер це має відносне значення. Скоріш за все, я просто викину їх на смітник, раз уже сам не можу дати ради. Зрозумів? Постав себе на моє місце. Як мені з тобою зустрічатися? Ти вже купу людей на той світ спровадив. Двох з моєї родини. Яких двох? Ти що, хлопче? Не зрозумів Борис. Рамазан – моя робота. Так було треба. А хто ще? Тітку мою 2 дні тому застрелили у власній квартирі. Це не я, сказав Борис. І Олега Маліцького також не я. Якого ще Олега? Один з тієї, як ти кажеш, купи людей. Не знаю, я конкретно нічого про ті дискети, але їх шукають такі люди, що... Послухай, якщо ти не перестанеш пускати нюні, вас взагалі всіх переб'ють, і тебе знайдуть рано чи пізно. Якщо ти матимеш дискети, це вихід для тебе? Так, відповів Щорс, можливо, сподіваюся. Тоді призначай місце, але запам'ятай, я озброєний, і словом, краще зі мною не гратися. Якщо за тобою хтось стоїть і ви щось замишляєте, майте на увазі, я не здамся, і дискет не віддам також. Наталка з'явилася за кілька хвилин, тихо прочинила двері і сіла поруч. Рука торкнулася його плече та волосся. Я не хотіла, вибач мені. Я дуже перехвилювалася. «Добре», – промовив він, не змінюючи пози. «Забуто. Іди, я дуже змучений». «А можна я біля тебе?» «Я ледь живий і ні на що не здатний. Завтра в мене зустріч із твоїм Щорсом. Мушу виспатися». «А мені нічого не треба», – сказала вона. «Я тільки лежатиму поруч». Борис нічого не відповів. Рипнули пружини, і поруч з ним під ковдрою угніздилося ніжне тепло. Вона пригорнулася до нього і затихла. Невідомо, хто з цих двох по-своєму змучених людей перший потонув у темряві сну. Розділ 33. Хто є хто? «Ало!» – тепер говорив чоловік. «Я вас слухаю», – сказав Кобища. «Хто ви?» «Хакер. Давно не було». «Слухаю вас», – зовні незворушно повторив майор, так наче це телефонував хтось із його слідчої групи. «Мені потрібно з вами зустрітися». «Давно б так», – казав Кобища. «Приходьте до відділку, я…» «Зараз якось не надто переконливо», – відповіли з трубки. «Зараз і тут. Я в барі навпроти вашого будинку. Бар «Амаретто». Якщо за 2 хвилини ви не вийдете з під'їзду, я піду». «Ви з глузду з'їхали?» – спокійно запитав Кобище. «А де гарантія, що ви мене не продірявите, як інших?» «Вас можна було продірявити з годину тому, коли ви заходили у під'їзд, а потім через 5 хвилин, коли виносили сміття». На таку заявочку майор навіть не знайшов, що й відповісти. «Виходьте одразу», – повторив той. «І прошу вас, нікуди не дзвоніть і нікого не кличте. Я хочу говорити з вами і більше ні з ким. Я чекаю на вас». Час пішов. 20 секунд майор сидів мовчки і нерухомо, пропустивши запитання дружини, яка війшла з кухні. Він не був прибічником подібних авантюрних кроків, але несподівана думка, якій він сам здивувався, примусила його таки скочити,
кинути щось здивованій дружині і в спортивних штанях та футболці, схопивши тільки куртку, вискочити за двері. Він біг униз через дві сходинки, не озираючись у тьмяних відблисках лампочок на майданчиках, лише автоматично напружуючи слух. Внизу нікого не було, прочинені двері під'їзду. На дворі темрява. Все логічно. Хто заважав продірявити йому спину, коли виходив із відром повним сміття? Цього не зробили. Тоді чому так калатає серце з наближенням до дверей? Темрява дихнула в обличчя і відразу розчинилася. Зникла у вогнях вітрин та авто, що снували суміжною вулицею. А тут було тихо. Він перейшов дорогу, відчинив двері бару, а в якому мусив бути той, зустрічі з ким Кобище прагнув давно. Його побачив одразу. Його не можна було не впізнати. У кутку за столиком сидів Карпович. Побачивши його, Кобище не відчув внутрішнього здригання. Карпович сидів, тупившись у стіл, і не дивився в його бік. Але майор більше не обшукував очима невеликого залу, а підійшов до нього і спитав, опускаючись на стілець. «Ти що, з глузду з'їхав? Що це означає?» Той лише мовчки підвів голову. Він був п'яний. Це кинулося в очі одразу. І все-таки майор перепитав ще раз. «Ти хоч розумієш, що я міг зробити? У тебе що, не всі вдома? Навіщо ти мене кликав?» А той лише лупав очима, думаючи, що сказати. Кобище терпляче чекав. Нарешті Карпович перехилив одним махом налиту чарку, хоча, як на думку майора, йому давно вже вистачало, і сказав: «Мені кінець. Я заплутався у такому, що…» Він махнув рукою. «Розповідай», – попросив майор. Тим часом до них підійшла молоденька офіціантка. «Знаєш, доню, принеси на мені 100 грам і якийсь салат, а йому тільки салат. Давай, красуню». «Я подумав», – промовив Карпович, – «якщо ви вийдете, то розповім вам, а якщо ні…» «Навіщо ти назвався хакером?» «А хіба з мене не був би хакер?» – намагаючись посміхнутися, перепитав Карпович у відповідь. «У мене навіть така кликуха колись була. Скажіть мені», – чітко та роздільно промовив програміст, – «вам відомо про відношення до справи банку «Трансєвроінвест»?» «Ні», – знизав плечима Кобище, – «вперше про таке чую. А що це за банк?» «Це відомий у світі банк. Йдеться про його бельгійське відділення. Ви справді не в курсі?» «Ні», – повторив майор. «Не чув, щоб це фігурувало в справі». «Все ясно», – підсумував Карпович. «От і догрався». «Ну», – підігнав Кобище. «Це серйозні речі», – промовив той. «Я на гачку в начальника, а він крутить щось таке, що я сам не зовсім розумію». «Якого начальника?» «Вашого, нашого генерала Панасюка. Якщо ви дійсно всього цього не знаєте, то він веде подвійну гру. Він на службі у мафії». «Може, ти випив замало?» – запитав Кобище. «Ти можеш говорити зрозуміло? Звідки ти таке взяв?» «А ви не здасте мене?» – якось по-дитячому запитав Карпович. Вигляд його в цю мить був без перебільшення жалюгідний. «Не здам», – сказав Кобище, перехиляючи принесену чарку і додав, закусуючи. «Але якщо твоя розповідь не буде переконливою, завтра, коли ти протверезієш, я тобі влаштую як нікому. Надовго вистачить». «Я працюю на нього з самого початку». Карпович на силу ворушив язиком, але намагався максимально зосередитися. «Ви знаєте, я взагалі-то на строковій службі, після політеху. Потрапив до військ МВС». «Знаю», – перебив Кобище, «і про опікунство фальшиве все знаю. Ти по суті давай, до речі, ти часом не родич Ромазана?» «Господи, звідки ви взяли?» – злякався Карпович. «Мені ще тільки цього бракувало».
«Ніякий я не родич. А чому ви про таке питаєте?» «А тебе половина слідчої групи насправді хакером вважає», – посміхнувся Кобище. «Твоє щастя, що на мене натрапив. Подзвонив би отак Можейкові. Вже давно був би в наручниках. Хакер!» «Не маю ніякого відношення», – продовжував клястися той. «Я взагалі не звідси. О, Господи, я з Луцька, а тут ніколи в житті не бував і родичів не маю». «Ну гаразд, давай по суті. Так от, відразу після…» Це було, коли влізли в опечатану квартиру Ромазана. Наступного дня мене викликав начальник і сказав, що відтепер я братиму участь у розслідуванні справи Ромазана. Він довго балакав зі мною про комп'ютери, про те все, а я, дурний, доводив йому свій клас. Одним словом, він наказав мені займатися комп'ютерною стороною цієї справи, дав найширші повноваження, казав, що можу брати у вас будь-які дані, котрі мене цікавлять, а те, що стане відомо мені, мої висновки, результати роботи, доповідати виключно йому. І більше нікому. «Ну то що?» – не зрозумів Кобище. «Є в нього таке. Не перший рік разом працюємо, знаю». «Це ще не все», – Карпович зібрався з духом. «А вам казав мозги пудрити». «Як це пудрити?» «Дуже просто. Балакати будь-що, ви і так нічого в тому не січете». «Як будь-що?» Тепер уже Кобище почав замислюватись і збиратися з думками. «Що значить будь-що?» «Як?» – мало не підскочив Кобище. «А стоси паперу, які ти роздрукував? І які я читав, це також лажа?» Той промовчав. «Я тебе питаю», – заревів слідчий. «Це теж параша? Це ти мені локшину вішав?» Той опустив голову ще нижче. «Мать твою!» – тільки й промовив Кобище. «Ти знаєш, скільки я часу вбив на це? Ти знаєш, що все це в мене вдома на столі. Я його ночами читаю. Про виставки бультер'єрів та іншу херню. А потім воно мені до ранку сниться. Мать твою!» Він важко перевів подих. «А що ж ти тоді робив?» «Вичисляв цього хакера, тільки інакше. Одного разу мені прийшла електронка з інформацією про те, чим зараз займається хакер. Там і йшлося про Транс-Євроінвест. Я, як і належало, відразу ж доповів йому. У мене склалося враження, що він знав це ще до того, як я сказав», – здивувався неприродно. «А мені сказав, що світ не без добрих людей, що це дані від наших інформаторів. І ще казав, що справа ця пов'язана з корупцією, що вона на контролі в СБУ і що ми спільно з ними працюємо. Що це інформатори якраз по лінії СБУ. Тому я й маю тримати язика за зубами, що це масштабна справа і розголошення прирівнюється до розголошення державної таємниці». «І ти мені втирав про пастки, які розставив на нього в інтернеті?» Карпович лише сопів. «Нормально», – підсумував Кобище. «А тебе, дурня, не насторожило, що нікому зі слідчої групи не довіряють? Навіть мені, який на цій роботі зуби з'їв. А ти, шмаркач, працюватимеш на СБУ проти корупції? Тобі не здалося дивним, що саме твою персону вважали найбільш придатною для цього?» «Ні», – почервонівши відповів той і додав. «Звісно». «Звісно?» – здивувався майор. – Ти що, дійсно комп'ютерний геній?
«Я взагалі скромна людина», – ображено сказав Карпович. «Але, якщо чесно, не бачу, хто б ще міг зробити те, що вимагається». «Молодець», – похвалив майор. «Значить, геній». «Ну, давай далі. Що ж потім?» «Потім я намагався відстежити спроби зламу». «Ні, як на мене, це не були спроби зламу комп'ютерної мережі цього банку. Він заходив туди і називав логін. Одразу в цій системі наче активізувалася якась програма, яка відповідала йому, але в цей момент Служба безпеки банку блокувала систему. І так безліч разів. Він практикує часто зміну серверів, через які працює. Відстежити практично неможливо. Нові спроби тільки через нові сервери». Тепер уже Кобище слухав, не перебиваючи. «А потім зі мною почали співпрацювати. Там, у інтернеті. Кілька людей, очевидно, займалися тим самим, що і я. Панасюк казав, що це специ з СБУ, і ми з ними робимо спільну справу». «Ну, це я і так зрозумів, що спільну. Щоразу на його відслідковування залучалися потужніші ресурси. Нам вдавалося розкрити частину його шляху, але на тому все закінчувалося. А люди там працювали серйозні. Одного разу ми спробували підкинути йому вірус, але ми ж його і отримали назад, видозміненим і з якоюсь вибірковою агресивністю до наших систем. Увесь наш сервер, який я робив місяць, тоді вийшов з ладу. Довелося заново ладнати всю нашу мережу». Він перевів подих і замислився. «І оце весь час ти займався цим? А тож. То це він такий крутий, що ніхто його не може зловити? Очевидно, той факт, що взяти злочинця немає можливості, ніяк не вкладався в голові слідчого». Карпович тільки похитав головою. «У світовій практиці тих небагатьох хакерів, кого вдалося спіймати, ловили по кілька років. А проколювалися вони на якихось дурницях, самі були винні». «Ну, а де ж тут мафія?» – запитав Кобище. «Я не можу зараз пояснити. Було якесь відчуття, що я залізаю кудись, усе глибше і глибше. Одного разу ми, я маю на увазі тих, із ким працював, розробили цікавий план проти цього настирливого хлопця. Я дійсно повірив, що ми його цього разу вичислимо. Потрібно лише було, щоб він ще раз спробував увійти до системи. Якраз перед цим зайшов начальник і сказав, якщо, мовляв, зловимо хакера, то він зробить так, щоб мене дембельнули відразу. А мені ж іще більш як півроку. А тут ще роботи в управлінні. Та вся комп'ютеризація мені вже ось тут. Де б він мене відпустив? І здалося мені, що то мене дембельнуть, а за пару днів після того…» Він красномовно чиркнув долоною по шиї. «Так що, поки хакер на волі, я живий». «Ну, зразу вже так», – засумнівався Кобище. «А як?» – вигукнув той. «До чого тут банк «Трансєвроінвест»?» «Так, чекайте, ви ж найголовнішого не знаєте. Ви чули, щоб до цієї справи мало відношення СБУ?» «Ну що з того?» – здивувався майор. «СБУ – інша парафія. Вони не зобов'язані звітуватися, що курують які справи, тим паче мені. Такі речі якраз вирішуються на рівні вищого начальства». «Демагогія», – сказав Карпович. «Ви самі не знаєте, що говорите. А я вам точно скажу, що тепер знаю. Ніяке СБУ не має відношення до цієї справи. Ніяке СБУ не ловить хакера в мережі бельгійського банку». «Звідки тобі знати?» – розсердився Кобище. «Якраз мені і знати». Птеродактиль був непохитно впевнений. «Це ви нічого не знаєте. Коли мені стало млосно від цих підозр, я їх зламав». «Кого їх?» «Їх, їхню комп'ютерну мережу, колег ваших». «Ти що, мариш?» «Ні, я ж казав вам, що хакер, а ви не повірили. Кажу те, що є,
І повірте, СБУ не займається полюванням на хакера. Пошуки веде ваш начальник. Невідомо з ким. Очевидно, дехто з них належить до Служби безпеки самого банку. А крім них є ще хтось, у кого також добре налагоджена система захисту. У всякому разі, пробувати ламати її, щоб довідатися, хто вони, не збираюся, оскільки все відразу стане відомо Панасюку. І тоді точно кранти. Після цього Кобище замовк надовго. «Ви гадаєте, я вам сп'яну такого наплів?» – переконував Карпович. «Та я набрався тільки тому, що вже не витримував. День і ніч там, сплю там, їм там, у лазню відпрошуюся на годину. Зараз я у лазні, розумієте? Це край. Я сам не знаю, як наважився, але виходу іншого в мене однаково нема. Ще